Ви давно сюди повернулися? Місяця два. Я так була приїздом, а це я вже курей завела, качок перевозила, вони були на полігоні в мене. А це бачите, отак, побили, звісно, все. У селі Зоря, в якому проживає Валентина, працівники ЖКГ замінили труби, аби відновити водопостачання. Жінка говорить, чекає на подачу води до свого будинку. Звичайно, металічні, а зараз нам пластикові ставлять. Ну, не знаю, сьогодні приїхали, подивилися, вода там не поступає. Мені син приїжджає, привозить з башні. Ми не без води, звісно, але це все. І басейн у мене є. Ми басейн відремонтували, і в басейні в нас є вода. Оце одне, що добре. У Зорі проклали 2 кілометри нового водогону, розповідає голова громади Олег Пилипенко. Оскільки в населеному пункті Зоря було водопостачання із азбестових труб, то відповідно при обстрілах ці комунікації прийшли повністю в руйнацію. І тому було прийнято рішення замінити всі мережі водопостачання для того, щоб люди могли потім вже безпосередньо робити врізки і мати нормальне водопостачання. Завдяки підтримці фонду Save the Children ми отримали пластикові труби і відповідне обладнання для монтажу. І силами нашого ЖКП «Добробут» повністю провели заміну водопостачання. Потрібна і відповідна робота самих мешканців по тому, щоб від центрального магістралю до їхнього помешкання, щоб вони могли прокласти собі нову пластикову трубу. Це дозволить на років 70 забути взагалі про проблеми там поривів. Для відновлення водопостачання в громаді встановлять 7 нових водонапірних веж, говорить Олег Пилипенко. Це село Новогригорівка. Тут буде встановлена нова башта, оскільки попередня башта вона була зруйнована шляхом руйнації від танку. Було влучення і в саму башту, і в фундамент цієї башти. Буде зроблений зараз новий фундамент, встановлена нова башта. І замінено також більше 2 кілометри водогонів. Це 2 найдовші вулиці тут в селі, для того, щоб люди могли потім підключатися. Влітку було мінімальне водопостачання, це було дуже складно і проблемно для жителів. Також частину цієї проблеми вирішували волонтери шляхом постачання питної води. Така ж сама процедура у нас по селі Мирне. Там також розпочали вже земельні роботи і також буде замінена башта і фундамент. Відновили водопостачання і в селі Зелений Гай. Біля нової водонапірної вежі встановили сонячні батареї, які забезпечать автономне живлення башти, розповідає староста села Оксана Гнитько. І на даний момент це за багато років працює 4 башні. Зокрема, біля якої ми стоїмо, це зовсім нова башня. Вона поставлена 3 місяці по тому. Вона забезпечує більшу частину села, тому що башні пов'язані між собою і вони обслуговують все село. Якщо якась одна башня не працює, то тоді немає напору води. Сонячні панелі – це дуже гарна тема. Ми дуже раді, що ми перші відкриваємо цю таку програму, тому що ми багато місяців, 9 місяців були без води. Село потерпало від цього, тому була така ідея писати цей проект, і ми його виграли, і ми від цього щасливі, тому що будь-що вже буде, електрика не буде, але в селі ми знайдемо, де набрати воду. Загалом у селах громади прокладуть 12 кілометрів нового водогону, розповідає Олег Пилипенко. Гроші на відновлення водопостачання надають міжнародні фонди Oxfam та Save the Children. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.